Безробіття і відновлення споживчого попиту. В Україні зросте рівень середньої зарплати. Принаймні, такі прогнози на 2024 рік зробили в Мінекономіки. За розрахунками фахівців, розмір реальних зарплат зросте на 6%. Також в проект держбюджету на наступний рік закладені видатки на підвищення рівня мінімальної заробітної плати. У 2024-му вона зростатиме двічі. З 1 січня становитиме 7100 гривень, а з 1 квітня – 8000 гривень. З 1 січня діятиме і нова система нарахування зарплат для чиновників. Які ж зміни вона передбачає? Про реформу оплати праці держслужбовців буду говорити з Олегом Немчіновим, міністром Кабінету міністрів України. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку! Вже раніше у Кабміні зазначили, що нова система посилить роль посадового окладу і допоможе усунути зловживання. Поясніть нам, що це означає і як працюватиме на практиці? Я би слово «зловживання» все-таки не вживав, тому що ми всі працюємо в межах і спосіб. Але питання в тому, що в нас дуже часто у громадян викликає запитання, чому державні службовці, особливо рівня категорії А, тобто керівники центральних органів виконавчої влади, отримують і декларують там 500, 600, 700 відсотків так званих премій. А пов'язано це саме з тим, що не переглядалися посадові оклади. І в результаті так званої премії, тому що вони фактично не виконують функцію заохочення, вони компенсують ту частину заробітної плати, яка має бути хоча б для того, щоб виплачувати мінімалку, яка встановлена діючим законодавством. Відповідно, та схема посадових окладів, яку пропонується запровадити з 1 січня 2024 року, вона базується на ухваленому в першому читанні Верховної Ради України урядовому законопроекту номер 8222 про реформу оплати праці держслужбовців. І вона, власне, передбачає, що 70% фактичної заробітної плати державного службовця буде складати посадовий оклад, а лише 30% це будуть перемінні надбавки за вислугу років, за знання мов і премія за виконання завдань, які чітко будуть прописані в завданнях державного службовця. Тобто я вас правильно зрозуміла, це основна і додаткова те, що пропонується зробити, розділити зарплати? Ми перевертаємо піраміду з верху на реальну основу, і 70% зараз приблизно в залежності від рівня органу і від рівня посади посадовий оклад може складати від 10 до 30 до 50% фактичної заробітної плати. Ми пропонуємо, щоб для всіх державних службовців, окрім тих органів, які користуються окремими законами, це антикорупційні органи, вони прив'язані до середньої зарплати по держслужбі, щоб 70% фактичного заробітку складав посадовий оклад. І схема цих посадових окладів була достатньо прозорою для всіх. Щоб вона була поділена, так як передбачає законопроект, на 27 груп посад, які ми називаємо сім'ями, і в рамках цих посад, відповідно до рівня виконання конкретного завдання, воно було прокласифіковано. Це велике завдання, тому що в нас дуже багато функціоналу, починаючи від там сектору безпеки і оборони, закінчуючи інспекційними функціями, функціями формування політики, організації роботи суддів тощо. У нас зараз близько 225 тисяч посад державної служби, з яких заповнено 175. Я вже колись в ефірі телемарафону говорив, це не тому, що так багато працівників потрібно для виконання тих чи інших завдань. Це тому, що система оплати праці, яка зараз, вона прив'язана до фонду оплати праці, який розраховується на той штат, який є. І відповідно, не заповнюючи реальні вакансії, беруться кошти керівниками державної служби конкретних органів для того, щоб виплачувати оці так звані премії, тому що такими вони не є, а фактично склали складовою зарплати і компенсувати реальний рівень інфляції в Україні. Фактично створювати фонд економії і звідти брати гроші на премії. Давайте поговоримо тоді про живі гроші. Ви сказали, що 70% складатиме оклад. От за даними Нацагентства з питань державної служби, зараз закон гарантує держслужбовцю мінімальний розмір посадового окладу на рівні 2 прожиткових мінімумів. А це трохи більше 5 тисяч гривень.
От виходить, що максимум, на що може розраховувати службовець при такому окладі, це плюс 30% зверху у вигляді премії. І чи буде запроваджений інший мінімальний розмір окладу? З 1 січня в проєкті бюджету, який було внесено, передбачається, що розмір мінімальної заробітної плати буде становити 7100 гривень. І ви вже казали, що передбачається в разі ухвалення, я маю надію, що він буде ухвалений з 1 квітня 8000 гривень. А власне законопроект урядовий передбачає, що мінімальний посадовий оклад в системі класифікованої тарифної сітки буде складати не менше одної мінімальної заробітної плати. І вже до того ми розраховуємо на решта нарахувань. Тому ми вважаємо, що після проведення відповідної класифікації посад, віднесення посад до тої чи іншої сім'ї, тобто функціонали, які виконуються, і того завдання, яке в залежності від органу і рівня посади буде зроблено, ми розраховуємо, що виграють від такої реформи передусім ті державні службовці, які виконують свої завдання в місцевих державних адміністраціях, в апаратах суддів тощо. Там, де зараз фактично зарплати не переглядалися роками. Один раз була минулого року переглянута в одному номенклатурі посад, так звана є 15-та постанова, яка власне це визначає, кабмінівська від 2016 року чи 17-го. І все, до того часу посадові оклади не переглядалися. Зараз передусім виграють від цього ті люди, які виконують основну роботу в органах. Тобто ті, які фактично реалізують ті завдання, які визначаються або міністерством, або центральним органом виконавчої влади і безпосередньо працюють на місцях. А чому не переглядалися оклади досі? Це складний процес, тому що він потребує важливої підготовки. Ну, хочу сказати, що власне урядовий законопроект, оцей 8222, ми почали розробляти ще в середині 20-го року. На кінець 21-го року ми провели перше його опробіювання в експертному середовищі. І в нас на 24 лютого 22-го року була запланована в кабінеті прем'єр-міністра презентація це керівнику уряду перед внесенням на засідання уряду. Ясно, що 24 лютого ця нарада не відбулося. Ми повернулися вже до цього законопроекту влітку 22-го року. Він був затверджений урядом, внесений Верховною Радою. І літом цього року, після багатьох обговорень у всіх комітетах, тому що це важливий всеоб'ємлюючий документ, він був в першому читанні проголосований. Але, зважаючи на те, що ми не встигали до нового бюджетного року, 1 вересня 2023 року було ухвалено відповідно протокольне рішення уряду, яким доручалося Міністерство фінансів в проєкті бюджету на наступний рік врахувати новели цього законопроекту для того, щоб ми вже перейшли до такої класифікації посад і справедливої оплати праці. І наостанок, оклади будуть залежати від спеціальності? Не зовсім розумію вашого питання, що ви маєте на увазі. Класифікація. Так, класифікація відбудеться, я про це говорив, але ну, це не зовсім спеціальність. Воно буде віднесено до тої чіткої ієрархії, яка буде визначати. Це буде 15 грейдів або завдань, рівень і 27 сімей посад. Тому що ну, важко порівнювати, наприклад, апарат Верховної Ради і апарат місцевого суда за своїм функціоналом. Вони мають бути розведені в такій класифікації. Пане міністре, я дякую вам, що в такий ранковий час ви до нас доєдналися і так все чітко роз'яснили нам. До нашого ефіру доєднувався міністр Кабінету міністрів України Олег Немчінов.